Доброго вечора, 19 на годиннику. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Ольга Рибак. Далі коротко про головні події сьогодні. У Хмельницькому розпочали будівництво на березі Південного Бугу. 6 собак за місяць. У Хмельницькому центрі з поводженням з тваринами встановили рекорд під час карантину. Облаштовувати новий парк без залучення бюджетних коштів розпочали у обласному центрі. У Хмельницькому розпочали будівництво на березі Південного Бугу. Землі тут мають статус рекреаційної зони, тому будівництво на них є порушенням законодавства, каже Суспільному голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза. За її словами, нове будівництво розпочали за Палацом творчості дітей та юнацтва. Хто і що сьогодні будує на вулиці Свободи біля Південного Бугу, з'ясовувала кореспондентка Суспільного Неля Шпулак. Землю за Палацом творчості дітей та юнацтва виділяли в оренду під будівництво спортивного майданчика. Але наразі там почали зводити зовсім інший об'єкт, каже Альона Береза. Історія цього будівництва розпочалася ще там в березні 2010 року, коли приватне підприємство «Славськтург» отримало земельну ділянку площею 5 тисяч квадратних метрів під влаштування спортивного майданчика критого типу з організацією дитячих клубів по фігурному катанню. Найбільше, що викликає занепокоєння, це те, що там на сьогодні відбувається будівництво абсолютно іншого об'єкту, ніж було заплановано. Приватне підприємство уже двічі отримувало містобудівні умови. Спочатку на спортивний комплекс, зараз на фізкультурно-оздоровчий, продовжує Альона Береза. Перші містобудівні умови підприємство отримало ще в 2012 році. Передбачалося будівництво спортивного комплексу з льодовою ковзанкою, бассейном, залом для танців, боулінгом та залом для занять спорту. У 2016 році в жовтні місяці було отримано ще один пакет містобудівних умов. Тут же мова йде про будівництво фізкультурно-оздоровчого комплексу з підприємствами харчування. Даний об'єкт, який передбачається там будуватися, він суперечить функціональному призначенню цієї земельної ділянки. На вулиці Свободи поряд з Палацом творчості будується фізкультурно-оздоровчий комплекс з підприємствами громадського харчування, каже головний архітектор міста Максим Дружинін. Додає, порушень у будівництві оздоровчого комплексу поряд з палацом він не вбачає. Це буде рекреаційна зона, база відпочинку, об'єкт відпочинку. Земельна ділянка давно вже в оренді у фірми «Славськтур». Вперше були видані містобудівні умови та обмеження в лютому 2012 році, а також були перевидані в жовтні 2016 року, тому що була трохи змінена конфігурація з дотриманням всіх вимог ДБНу. На мій погляд, то, що я побачив і проаналізував, заперечень до 2016 року в жовтні місяці, коли були видані містобуди, там немає ніяких претензій, тим паче ДАБІ вже видало на початок будівництва декларацію, не будують. Альона Береза каже, будь-яке будівництво на березі річки є сумнівним. Вся зона на двох берегах – це зелена зона. Цільове призначення там було як рекреаційні землі. Тобто настільки там зараз розвиваються масштаби будівництва і ще там є дотримання 100-метрової зони, але 100% будь-який об'єкт, який там буде влаштований, відпочинковий, спортивно-розважальний, будь-який, він буде все рівно впливати на річку. Забудова на берегах річок зменшує площу водоохоронної зони, що призводить до висихання та забруднення річок, каже заступниця начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницького Інна Куцька. Забудова водоохоронних зон, заплав річок призводить до порушення їх гідрологічного режиму. При інтенсивному будівництві в заплавах зменшується площа водозбору. На цій території, на площі водозбору, відбувається живлення річок. Наприклад, через атмосферні опади, підземні джерела, там потічки різні. А в реаліях зміни клімату при малій кількості опадів у нас річки і так миліють. І санітарно-екологічний стан їх погіршується ще через те, що в процесі будівництва в таких зонах не передбачають локальні очисні споруди на поверхневі стоки. Тобто з забудованих територій поверхневі води потрапляють в річку, і вони додатково її забруднюють.
Керівництво приватного підприємства «Славськтур», яке є замовником будівництва фізкультурно-оздоровчого комплексу на березі Південного Бугу, від будь-яких коментарів Суспільному відмовилося. Неля Шпулак, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. У працівників пологового відділення Хмельницької центральної районної лікарні відібрали біоматеріал для ПРЛ-дослідження на COVID-19. Усі вони контактували із 67-річною жінкою, яка померла в реанімації центральної районної лікарні з підозрою на коронавірусну інфекцію. Жінка працювала в лікарні санітаркою у пологовому відділенні. Наразі в області очікують результату референс-лабораторії столиці. Про це Суспільному сказав у телефонній розмові головний лікар ЦРЛ Олександр Костюк. Всіх працівників, які працювали з нею у відділенні пологовому, всіх відібрані аналізи на ПЛР і очікуємо результатів. За словами першого заступника голови облдержадміністрації Романа Примуша, патологоанатомічна експертиза встановила, що у жінки була пневмонія. Рішення про проведення ПРЛ-дослідження на коронавірусну інфекцію було прийнято тому, що працівниця лікарні мала симптоми цього захворювання. Нагадаємо, усіх працівників інфекційної лікарні, відділення центральної районної лікарні, де жінці надавалася невідкладна допомога, протестували на COVID-19. Результат ПРЛ-тестів негативний. Новий випадок COVID-19 підтверджено сьогодні у мешканки Кам'янець-Подільського району, яка працює медичною сестрою у місті Хотин Чернівецької області. Про це повідомляє начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. У повідомленні йдеться, що проби на коронавірусну інфекцію були відібрані Чернівецьким обласним лабораторним центром у п'ятницю 3 квітня. Після появи у пацієнтки перших симптомів. Наразі пацієнтка лікується амбулаторно. Таким чином, станом на 11.00 серед жителів Хмельницької області зареєстровано 16 випадків захворювання на COVID-19. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 ранку 9 квітня в Україні зафіксовано 1892 випадки COVID-19, з них 57 летальних, 45 пацієнтів одужало. За добу було зафіксовано 224 нові випадки. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. МОЗ закликає, при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування. У Хмельницькому наречовому ринку хмельничанки годують безпритульних тварин. Відколи всі ринки міста пішли на карантин, в обласному центрі собаки залишились без опіки, каже хмельничанка Віталія Щідріна. За словами дівчини, для того, аби погодувати тварин, потрібно 20 літрів каші на день. А сама ініціатива корисна і в плані безпеки жителів міста, як саме дізнавалась наша знімальна група. Дівчина разом із своєю подругою щодня годує собак на речовому ринку. Тут їх налічується близько 60, розповідає Віталія Щідріна. По можливості намагаємося щодня підгодовувати. Ще є волонтери, які не байдужі, але зараз, на жаль, набагато менше. Чому? Тому що дуже багато людей залишилось без роботи. Звісно, проблеми матеріального плану. Тому все менше і менше людей, які ходять на ринок годувати, і собаки, на жаль, залишаються голодні. Собаки залишаються голодними, к сожалению. Для того, аби нагодувати собак хоча б один раз на день, потрібно більше 3 кг каші. Корма, звісно, ми не беремо. Стараємось купляти каші, тому що це більш раціональне використання коштів. І, звісно, домішуємо м'ясні обрізки або ліверну ковбасу домішуємо в кашу. На 60 собак, щоб вони хоча б раз на день поїли, я не кажу, щоб вони поїли дуже добре, для виживання приблизно ми варимо літрів 20 каші. Дівчина каже, раніше собак підгодовували працівники ринку. Чотирилапі за старою звичкою очікують на їжу. На ринку були люди, які їх підгодовували, були волонтери, але зараз важка ситуація. Ринок закрили, на роботу люди не виходять, тут все менше і менше людей, і, звісно, менше людей, які годують. Тому в цій ситуації ми саме зосередились тут на базарі, через те, що дуже велика кількість собак саме тут. Вони без нас не виживуть, тому що це не кіт, який може себе прогодувати, десь зловити мишу. Собака, якщо ми її не погодуємо, вона їжі не візьме ніде. На думку Віталії, підгодовуючи безпритульних собак, волонтери дбають, аби ті не ставали агресивними.
Собаки можуть збиратись граями і кудись переміщуватись тільки тоді, коли йде мова про виживання. Так легше вижити. В них спрацьовують інстинкти. Коли вони ситі і нагодовані, ніхто нікуди мігрувати не буде. Собаки завжди залишаються на тому місці, де в них є вода, їжа, нічліг і тепло. І нічліжка, і тепло. Віталія Щедріна розповідає, що наразі у притулках немає місця, аби розмістити таку кількість тварин. Ми спілкуємося із спецкомунтрансом і спілкуємося з притулками. В притулках собак достатньо, там місць немає. Їх просто нема куди забрати, собак дуже багато. Дівчина додає, долучитись до ініціативи може будь-хто. Моя робота зараз також не актуальна, тому що закрили через карантин. Я не працюю. Звісно, нам завжди потрібна хоча б якась допомога. Якщо в когось є можливість виходити годувати, якщо ні, ми будемо раді будь-якій допомозі. Можливо, передати гречку, крупи, м'ясні обрізки. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 6 собак Хмельницького центру поводження з тваринами притулок за останній місяць знайшли господарів. Директор притулку Олег Кошовий каже, це рекорд із прилаштування чотирилапих підопічних. Чи пов'язано це із карантинними обмеженнями і як загалом живеться у притулку під час карантину, розповість кореспондентка Суспільного Світлана Парубок. Із Хмельницького центру поводження з тваринами притулок взяли собі для господарства 6 собак – 3 дорослих і 3 цуценят. Це були люди із обласного центру та з районів. Останній місяць, не знаю, чи зв'язано це з карантином чи чим, в нас рекорд. Ми за тиждень віддали 6 собачок. Забрані з притулку собаки не були породистими або вишколеними, були такі, як і всі підопічні закладу. У нас в основному всі дворянські породи, да, так що вони нічим не гірше тих породістих, так що беруть простих собак. Та підкинутих під ворота притулку тварин все ж більше, каже директор закладу. Привозять і підкидають в 2-3 рази більше. Оцього молодого собаку підкинули в минулу п'ятницю, каже Олег Кошовий. Привела сім'я собачку, ми їм відмовили, що ми беремо тільки на стерилізацію або таких собак, які потребують допомоги. Вони просто взяли і прив'язали біля ворот і пішли. Історію цього собаку поширили в інтернеті, і для нього вже знайшовся господар. Взяти тварину з притулку можуть не всі, каже директор. Є такі люди, які хочуть взяти на подарок там, ну, або на дачу. Таким людям ми відмовляємо категорично, тому що закінчується сезон, вони або бігають безпритульні, лишають їх там на дачах, або підкидають назад. Ми складаємо акт, всі паспортні дані вписуємо, контакти, і кожен місяць ми стараємося контролювати. Кожен місяць нам скидають відео, фото тих собачок, як вони утримуються, тобто, ну, ми все контролюємо. Волонтерка Валентина, яка на громадських засадах працює в притулку 14 років, каже, собак з притулку брати безпечно. Кожен рік стабільно ми їх прививаємо від сказу. А хворіють ці собаки, які привозять волонтери з збитими машинами, десь підхватив кліща. А наші собаки вакциновані, так що все у нас окей. З її слів, їжі 216 тваринам наразі вистачає. Оцей сухий корм закупив спецкомунтранс, і його вистачить на місяць. Так, да, вистачає. Ну, багато допомагають волонтери. Ну, дай Бог, щоб так воно було. Їм же не поясниш, що у нас карантин. Їсти вони хочуть кожен день. Директор притулку розповідає, під час карантину волонтерів та благодійників поменшало. До допомоги нашому притулку долучалися і студенти, і школярі, ну і різні бізнесмени. Так як зараз карантин в Україні, школи закриті, ну, відповідно, люди не приїжджають. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Облаштовувати новий парк без залучення бюджетних коштів розпочали у Хмельницькому. Розташовується він неподалік старого літовища між вулицями Щедріна та Пілоцькою. Парк має пілотну назву «Новий», розповідає начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Ініціаторами створення парку виступили місцеві жителі. Додає, ринкова вартість 2 гектарів землі, виділених під парк, складає 1 мільйон доларів. Які роботи там розпочалися наприкінці робочого тижня, бачила знімальна група «Суспільного». Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. На території майбутнього парку ведуться земельні роботи. На цій ділянці планують облаштувати стадіон. Працює 4 людей та 1 грейдер, каже керівник будівельної компанії Давид Рутюнян. Каже, підтримують ідею облаштування паркової зони.
Ми вирішили підтримати ініціативу міста та допомогти в влаштуванні цього парку. Для того, щоб потім прийти і пограти в футбол. Ведеться влаштування земляного полотна під посів газону. Щоб завершити влаштування земляного полотна, то потрібно 3-4 дня роботи. Земельну ділянку загальною площею 2 гектари під будівництво парку виділили у жовтні минулого року. Колись це було сміттєзвалище, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Додає, з приходом весни хмельничани власними силами розчистили майданчик від сміття. Жодних коштів з бюджету на ті роботи, які тут виконуються, не залучається. Люди, коли знали про те, що є можливість чимось допомогти, по мірі можливості кожен потрішки допомагає. Плануємо тут засіяти травичку і розбити невеличке футбольне поле. Парк доволі таки пустий і тут потрібно, щоб були люди. Ми вважаємо, що як буде стадіон, тут з'являться дітки. За словами Василя Новачка, є волонтери готові допомогти у закупівлі саджанців для майбутнього парку. Навіть мешканці готові в тому долучитись, які живуть в найближчих будинках. І на осінь сподіваємося зробити тут величезну тулуку і висадити тут молоді дерева. Я думаю, дуб червонолистий, клен, липа. Вони найбільш стійкі до наших природних умов. Ну і судячи з цього, з цієї площі, для того, щоб це був не зовсім ліс, а трішки парк, я думаю, десь 500-700 дерев буде висаджено. Поки що ми не плануємо залучати бюджетних коштів взагалі. В майбутньому за наявності коштів у міському бюджеті планують облаштувати пішохідні доріжки. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!